Пам'ятаєте гру Flappy Bird, коли вам хотілося розбити смартфон і планшет об стіну після чергового падіння піксельної пташки на землю? Але руки знову і знову тяглися побити попередній рекорд. В грі з'явився вірусний ефект, і після видалення гри з усіх магазинів почали з'являтися клони цієї гри. І вони почали набирати таку саму популярність, як і оригінал гри. Настав час, коли Flappy Bird вже багатьом набридла, і тому розробник Donghoon розробив новий хіт, який називається Swing Copters. Ця гра про маленького піксельного вертольота. На перший погляд, Swing Copters – це трохи перемальована і розгорнута на 90 градусів Flappy Bird. Ви управляєте маленькими вертольотиками, яким ви можете дотиками тапом просто по екрану, ви направляєте або його вліво, або вправо. Проблема в тому, що простір для маневру дуже обмежений вашим екраном, і з усіх боків малюнка оточують розгойдуючися молотки, балки та інші перешкоди, які негайно відправляють вертольєр в занепад, і який розбивається після чого. Що заставить вас знову проходити рівень і набирати якомога більшу кількість очків. Як бачите, в мене самого не така велика кількість, максимально я набрав за цю гру 5 очків, що для мене рекорд і кебрий захват. Ще подивитися в Twitter, то там дуже багато гравців ставлять свої рекорди не більше 10 або 20 очків. Але якщо зайти в Google Play і подивитися, то там є такі рекорди, які просто нереально набрати. Мені здається, що Donghoon знову випустив неймовірно складну і надокучливу гру, яка саме через свою непрохідність змушує раз за разом повертатися в піксельне пекло. В Swing Copters постійно ти захочеш гратися з надією на те, що ти поставиш ще більший рекорд, хоча б 8 очків. До речі, в магазині вже з'явилося дуже багато клонів цієї гри. Якщо ви хочете скачати оригінал, то перейдіть за посиланням в описанні і скачайте оригінал. Думаю, вам сподобався цей огляд. Підписуйтесь, коментуйте. До наступних оглядів. Пока-пока.